Інна обожнює свою роботу, працює на Буйволиній фермі від її заснування. З задоволенням проводить на території екскурсії для гостей та знайомить зі своїми улюбленцями. Найголовніше, каже, це зберегти популяцію цих тварин. Дана ферма була побудована для того, щоб все ж таки відновити таку популяцію унікальну, зберегти, щоб не лише ми, але й наші діти могли їх побачити, показати, що все ж таки в сучасному світі така тваринка має місце для існування. Сьогодні на території України налічується усього близько 200 голів цієї худоби. На виноградівській фермі їх трохи більше 60. У денний час вони випасаються на полях. Тварин, розповідає доглядачка, не примхливі та особливого догляду не потребують. Та без водних і грязьових процедур можуть загинути. Купатися вони мають обов'язково. Чому? Тому що на шкіри понад сантиметр, глибоко потні залоза, і тваринка в літню спеку не встигає швидко самостійно остивати. Тому має бути якесь джерело, де вона може заховатися. Про необхідність захищати шкірний покрив тварин дівчина розповідає і туристам. Ті в захваті від побаченого. Тварини просто неймовірні, якщо чесно. І хоч там багато кажуть, що вони там не зовсім чисті, там, можливо, не, трошки не так пахнуть, але тварини неймовірні, дуже гарні, величні. І навіть от подивитися, як вони навіть на нас реагують, то здається, що більше вони на нас споглядають, ніж ми на них. Тобто видно, що тварини дуже розумні. Ентузіазм, в якому вони все це роблять, от це найприємніше, що є люди-ентузіасти. А це цікаво, це... А це обнадіжує нас як-то, да? То так все печально. Посмотриш новості, то плохо, то плохо. Раз виключив. А от ти побачив, що там в хусті одно, там замок показали, де встановлюють, це друге. Ну, от надіжда на таких ентузіастів буде жити країна, мені так кажуть. А ентузіастів на фермі і справді вистачає. З задоволенням тут доглядають за тваринами та чекають на поповнення. А її довго думала, як назвати, так що в мене такої честі не було. А от сьогодні вже придумала, ви, до речі, мені допомогли, буде її звати Найда. Дуже цікаво, вона народилася просто. Ми не очікували, що буйволиця буде отелятися. Звичайно, не возимо їх до лікарів на УЗІ. І це було зранку, буйволи вже готувалися йти у поле. Хлопці підійшли, бачать, що біля ясел, там, де вони їдять, і маленьке телятко лежить. Знайда така. Це Ромашка, одна з перших мешканок взагалі нашого дворогосподарства, тому що починалося все вдома, в хусті. Була Юля, Ромашка і бичок наш Юрко. От зараз Ромашка має народжувати, хочемо знайти хресного і хресну. Вже не можемо дочекатися буквально п'ятий день, тому думаємо, що буде все ж таки хлопчик. Тож шанс розширити на Україні популяцію цих тварин все ж таки є.